Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами. Вітаємо всіх в цей дивний час. Оце проходили повз вас. Зайшли про себе нагадати. І вам, шановні, побажати, щоб всі ви процвітали, щоб лихо вас минали, щоб ви достаток мали, і нас не забували, і радісно нас всіх зустрічали. Запитати, чи можна калядувати? Калядувати, дів звеселяти, Христа славити? Можна, можна, можна. Ти маєш
бажаємо всім, нехай Ісус Христос рожденний, що приходить спасти світ, дасть вам дітей цілий веселий прожити нам много і блага літ. Христос все рождає з Різдвом, з Новим роком і святами. Будьте здорові!